Вітаю, шановні глядачі! Бажаю гарного дня на сьогодні. Поговоримо з вами про майнові права подружжя. За законодавством України, будь-яке майно, яке набувається подружжям в період шлюбу за спільні кошти, є спільною сумісною власністю подружжя. Тобто, таке подружжя, чоловік і дружина, незалежно від того, на чиє ім'я оформлене таке майно, розпоряджаються ним спільно за взаємною згодою. У випадку, якщо подружжя має намір визначити правовий режим того чи іншого майна або визначити частки у спільному майні подружжя, вони можуть звернутися до нотаріуса для укладення шлюбного договору. В шлюбному договорі визначаються положення щодо майнових взаємних прав та обов'язків подружжя. Шлюбним договором може бути визначено, що те або інше майно може бути особистою приватною власністю одного чи іншого подружжя. Також у шлюбному договорі сторони можуть передбачити, що те чи інше майно, яке належить кожному з подружжя окремо на праві особистої приватної власності, може бути віднесено до спільного майна подружжя. Додатково у шлюбному договорі можна передбачити порядок майбутнього набуття права власності на майно з режимом визначення права як особиста приватна власність того чи іншого з подружжя. Укладення шлюбного договору можливо як в період шлюбу, так і до шлюбу з моменту подачі заяви про реєстрацію шлюбу. Для укладення шлюбного договору сторонам, тобто чоловіку та дружині або майбутньому чоловіку та майбутній дружині, необхідно звернутися до нотаріуса із документами, що посвідчують їх особу, задля попередньої консультації, визначення тих питань, які вони хочуть закріпити у шлюбному договорі, можливо, підготовці проєкту такого договору та подальшого його підписання та нотаріального посвідчення. При цьому звертаю увагу, що у шлюбному договорі неможливо встановлювати права та обов'язки особистого немайнового характеру. Як, наприклад, право особистого розвитку, право займатися певними хобі, або, наприклад, право працювати або ні дружині та чоловіку. За законодавством України у шлюбному договорі можуть бути регламентовані виключно майнові права та обов'язки чоловіка і дружини. Бажаю вам перебувати у шлюбі із взаємоповагою, із взаємною любов'ю та розумно. Гарного дня!